Як Євросоюз може відреагувати на загострення ситуації в Азовському морі, обговорили у Європарламенті. Питання підняли на спільному засіданні комітетів з безпеки та міжнародних відносин. Олена Абрамович слухала і розкаже більше. Російська агресія в Азовському морі розпочалася далеко не тиждень тому. Блокувати торгові судна, які йшли до українських портів, Москва почала ще навесні. Тепер останні події змушують Київ готуватися до можливої воєнної агресії. З такою промовою у Європарламенті виступив представник МЗС України Олексій Макеєв. І в деталях розповів, що саме сталося. Росія відкрила вогонь. Український екіпаж не відкривав вогонь у відповідь. Після застосування зброї було захоплено 3 українських кораблі у міжнародних водах. Це можна розглядати тільки як акт агресії проти України, посилаючись на резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 1974 року. Київ очікує від Брюсселя посилення санкцій проти Москви, заявив Макеєв. На тому, що наявних обмежень недостатньо, наголосила й аналітик Центру європейської політики Аманда Пол. І попередила, є величезний ризик, що Росія закриє Керченську протоку та відріже цей економічний район України від світу. Окрім санкцій, потрібні й міжнародні спостерігачі. Має розгорнутись міжнародна моніторингова морська місія в Азовському морі та Керченській протоці. Росія звинувачує Україну, Україна – Росію. Тому міжнародна місія дасть змогу отримати повну картину, і це також допоможе запобігти подальшій ескалації ситуації. Також аналітик закликала зміцнити обороноздатність України, надавши їй воєнні кораблі. Утім, представник НАТО зазначив, це можуть бути лише окремі ініціативи країн Альянсу. Загалом вже і НАТО, і ЄС згодні. Росія перейшла межу в Керчі. Немає жодних виправдань такого використання воєнної сили проти українських кораблів і військово-морського персоналу. І, звичайно, ми закликаємо негайно звільнити екіпаж та кораблів. Таке застосування сили Росією на тлі все більшої мілітаризації території є абсолютно неприйнятним. Ми закликаємо до негайної деескалації ситуації і очікуємо на швидке звільнення кораблів та членів екіпажу. Наголосили і на необхідності допомогти Маріупольському та Бердянському регіонам економічно. Що ж стосується нових санкцій, то у євроінституціях уже обговорюють це питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».